Ну що ж, я вас знову категорично вітаю в магазині зброї «Прапорщик». І сьогодні такий от красивельний кейс. Знов Rock River Arms. Я залишив його на смачне, як то кажуть, тому що гвинтівка просто бомбічно. Виготовлена в USA, як написано. Ну, звичайно, це якісь, мабуть, приватні зброярні таке виробляють. Але, по-перше, кейс уже класний. На відміну від попередньої моделі, там, я так розумію, буде бюджетна, а це модель якась просто, не знаю, я так розумів, що це спортивна, скоріш за все. Це теж, так, ну, це інструкція, як ви розумієте, про поріз безпеки, Rock River Arms, LAR-15, LAR-8 Rifle. А що таке LAR-8? Оце мені вже цікаво. Колона Єва, так. Магазин тут... В комплекті один на 10 набоїв Махпул, це версія 3, теж із кришечки, кому цікаво, це була гвинтівка заматана. Я не знаю, давайте я, мабуть, так на коробці вам спробую показати. Поставлю магазин і поки що я так просто потримаю вам цю гвинтівку. Ну, я думаю, ви вже зразу побачите, що ствол тут блищить, тому що він виготовлений з нержавійки, це перше. Друге, він 18 дюймів. Третє, отакий от спортивний ДГК. Просто красивенний, встановлений. На жаль, рукоятка звичайна. Апер теж Rock River Arms. Але в даному випадку, на відміну від попередньої моделі, ви бачите, що апер тут звичайно. Тобто цівка окремо зроблена, але теж є в неї спеціальні фіксатори, які допомагають спозиціонувати цівку, щоб вона стояла точно по планці пікатіні разом з апором. Приклад той самий, з додатковими антапками, як на попередній моделі. Теж тут є сториджі для акумуляторів. Що ще з цікавого? Ну, цікаво, по-перше, сама цівка, щось вона мені нагадує, але, в принципі, така доволі незвичайна сама по собі. Звичайно, цівка M-Block, тут повністю через усю цівку йде планка пікатіні, ну, це так, кому вже як подобається, в принципі, непогано. І цівка, я так розумію, тут взагалі 17 дюймів, як бачите, ствол 18, цівка 17. Але, що саме цікаво, якщо придивитись до ствола, я не знаю, чи буде видно через оці прорізі, на ньому зроблені оці канелюри, виборки на самому стволі. По-перше, між патронником і газблоком зроблені великі. І після газблоку, не доходячи повністю до кінця ствола, тут стончення йде, щоб можна було сандмодератор, наприклад, поставити, теж є невеличкі канелюри. Мене хтось колись поправляв, я казав, що це зроблено для полегшення. Мене доповнили, і я цілком згоден з людьми, що канелюри на стволах робляться не тільки для самого полегшення стволу, а ще і іншу функцію виконують, це розсіювання тепла самого металу. Там, де це йде стончення, краще розсіюється тепло від нагрівання ствола, тобто ствол швидше у вас вистигає, стає холоднішим, тобто між пострілами дуже класно. Так, ось я дивлюсь тут зверху на одному із виступів написано 223 Wild, а, до речі, саме класне, тут патронник не звичайний такий, як пишуть 5.56, а саме Wild, тобто для спортивних гвинтівок зазвичай стволи з патронниками Wild. Так, твіст, здається, не бачу. 1.8 все-таки здається, і SST ще дописана якась позначка після вказання, скажіть, твіста. Тобто не простий ствол на цьому спортивному боліді. Ну і далі. SST, чесно,
народ. Я знаю, що мене може одна людина сказати, що я не курю мануали і не вивчаю матеріальну частину, але я просто забув, як ССТ позначається. Ну, мені можна, тому що я в госпіталі був, у мене така болячка, що я навіть звичайні слова забуваю. А те, що стосується там якихось стволів спортивних, яких я дуже рідко юзаю, то звичайно, що я його не згадаю. Тому, я думаю, ви мене пробачите. Отже, по зовнішньому вигляду далі. Прорезинена рукоятка, як бачите, вона схожа трошки на Ergo Grip, але зроблена все-таки з таким великим нахилом. Вона анатомічна. Ну, я не дуже люблю прорезинені рукоятки, але ця доволі зручна. Ну, на жаль, немає цього Beaver Tail. От, було б зручніше. Бачите, у мене рука трохи низько знаходиться. Але так, от, в принципі, теж можна тримати. Просто якби був Beaver Tail, то тоді пальцем легше на спуск тиснути. Ну, як бачите, Trigger Guard теж зроблений більш таки в такому спортивному манері. До речі, зараз ми перевіримо, що з себе спуск представляє, тому що по зовнішньому вигляду спусковий гачок звичайний. Але зверніть увагу ще на сам переводчик, не переводчик, а все-таки важіль. Бачите, я слова забуваю. Важіль запобіжника. От, він доволі таки розвинений, класно зроблений, в сенсі, що він більш все-таки спортивний. Є, на жаль, невеличкий люфт на прикладі, але я думаю, це не так страшно. Так, і що я ще не сказав, ствол 18 дюймів, а газова система тут мідл. На жаль, не райфл, все-таки мідл, але цього, думаю, буде достатньо для гарної роботи цієї гвинтівки. Так, теж, до речі, ловер у неї LAR-15M. Калібр 2.23, я вам сказав, що це 2.23 Wild. Ну, давайте, мабуть, подивимося на все-таки, який тут стоїть. Звичайний теж. Звичайний стоїть бафер. Але зверніть увагу на курок. І ось цим тут виявляється не простий, а все-таки, скоріш за все, двохстейджовий. Так, двохстейджовий ОСМ, бачите, із спрацювання, а потім працює другий стейдж на сам спусковий гачок, вмонтоване шептало специфічне. Ну і видно по курку, що це спортивний все-таки курок, тобто це виходить спортивна гвинтівка. Давайте подивимося Bolt Carrier. Рукоятка, на жаль, звичайна, ну, під спорт, там, замінити зараз рукоятки ці коштують копійки. Покриття, до речі, трошки не таке, видно, на попередній Rock River Arms було якесь таке чорне, іначе блискуче, тут більш сатинове, іде, скоріш за все, якесь інше покриття, спеціально зроблено, схоже на це покриття з елементами а-ля там тефлону, яке сам метал не потребує доволі частого змащування. От видно саме цей матеріал, який покритий Bolt Carrier. На самому болті не видно ніяких позначок. Ну, не знаю, чисто спортивна гвинтівка виходить. Ага, ударник, скоріш за все, титановий, тому що він, а можливо, зроблений із нержавійки. Видно, що він такого білого кольору. У мене, здається, в Adam Arms теж титановий ударник, він доволі полегшений. І для спортивних гвинтівок часто все-таки роблять саме полегшені ударники. Ну, хтось називає їх бойком, але бойок – це маленький американський хлопчик, а ударник є ударник, тому якось так. Така от гвинтівка. Ох, цівка класна, довга. ОСМ. Ох, який класний ОСМ, все таки. Тобто вибираємо перший стейдж і далі. Дуже легенькі. Ну, це чисто спортивна гвинтівка.
Клас. Шикарно, шикарно. І кейс, і гвинтівка. Класно. Трошки ваги дійсно ствол додає, але як я сказав, що тут вбиває виробник двох зайців цими канелюрами, тим, що прибирає як вагу, так і можливість все-таки швидко остужувати ствол. Ну, поки що все, не бачу сенсу довго розповідати. Приходьте в магазин «Прапорщик», просіть подивитись, помацати, поклацати, тому що скільки мене люди питають, як придбати гвинтівку, все, яку порадиш, хлопці, для кожного воно своє. Я навіть свої гвинтівки, мені в деякі моменти буває, щось подобається, щось не подобається. Якщо ви хочете вибрати собі зброю, ви прийдіть, ви повкладуєтесь, ви потримаєте, там, поприцілюєтесь, ви просто, ну, для себе визначитесь, що ви хочете. Люфта майже немає, до речі, між жапером-ловером, просто класно. Все, дякую за увагу, як завжди підписуйтесь, ну, приходьте в магазин «Прапорщик», тут навезли стільки всього, що зараз собі я, мабуть, щось навіть куплю. Все, щасливо, бувайте.